нова постанова Кабінету міністрів. Вона стосується програми житлових субсидій. Тепер заощаджені кошти можна отримати у грошовій формі. Програма житлових субсидій в Україні запроваджена ще з 1995 року. Втім, популярності послуга набула з 2010-го. А у квітні цього року Кабінетом міністрів прийнята постанова про внесення змін до порядку та призначення субсидій. Відтак, громадяни тепер мають право на монетизацію невикористаних сум субсидій. Монетизації підлягають лише зекономлені суми субсидії з оплати за електроопалення та газоопалення. На монетизацію мають право родини з індивідуальним опаленням, які заощадили 100 кубічних метрів природного газу, та родина з електроопаленням, які заощадили 150 кВт-годин електричного опалення. З метою здійснення виплати невикористаних сум субсидій підприємства-надавачі послуг до 1 червня поточного року надали органам соціального захисту населення списки осіб, на рахунках яких є залишки невикористаних субсидій. Тих, хто має заощаджені кошти на рахунках, органи соціального захисту повідомляють письмово. Аби отримати монетизацію, до 1 вересня потрібно написати лист-звернення до соцзахисту та вказати особовий рахунок. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.